Зробивши значні інвестиції в обладнання, ми придбали італійське обладнання, завод по переробці томатів, який дозволяє нам переробляти 1000 тонн томатів на добу. Це велика цифра, великі, великі об'єми, але ми готові до цього. Ми виростили томати на площах 450 гектарів і два комбайни дозволяють нам збирати такі об'єми. Ну, в цілому ми очікуємо врожаю від 60 до 85 тонн гектарів.